Каналанка, ну продай мені. О, ні, продай, не продавайте козу жетами, продайте цьому. Продайте. Цього не мога, Віра. Міняю козу на коні. Ні, то є файна коза, дає 15 літрів молока. Зіграємо жити ще й до цапа ходити. Який є цап сточек, воно таке супер. Йой, були ми у Франківську у Львові, усі були здорові, прийшли до вашої хати, то коза стала здихати, то дайте нам лікарку. Лікаря! Дякую, лікарку. Добрий вечір. А ось і я, всемогутня аптека, лікар і Русь. Здорових виліковую, хворих за ліковою. От наша аптека. Дайте кави, курзі, дайте кави. Ми з вами так не договорювалися, ні контракту, ні контракту. Ми йдемо в Європу, я би брала кілька. А то що за ціни такі? Дивіться, а що ти мене дозволяє? Дивіться, маю іспанські ліки. Давай коза п'ятку, зробимо їх печатку. Ми будемо шанувати. Стила нас до хати. Гарна, чиста. Ще ялиночка вичисти. Ми ще дрівочку співаємо. Щастя і добра бажань, щоб росла у вас пшениця та у хаті паляниця. І щоб хліб та пироги на столі завжди були. Щоб водилися і гроші, і харчі були хороші. І щоб в кишені були і гривні, і зелені. Хай вам меду буде бочка, і щоб заміж вийшла дочка. Ну, а якщо дочки немає, то господар хай придбає. А як сину, а ще є, хай невістку Бог дає. Щоб була у вас худоба, а для нас солодка здоба. Ще помолимось за ласку, киньте в торбу ще ковбаску. Всі ви вчора маланкували, щоб і сало в торбу дали. Щоб ви більше не хворіли і коронавірус дома не пригріли. Як мене цей рік багатий, ми ще прийдемо маланкувати. Христос се рождає. Славімо Христа! Сипає тая зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади тая облітала, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. Бувайте здорові! Бувайте здорові, хто збирає гроші!